Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Уряд ухвалив стратегію державної молодіжної політики. Її реалізовуватимуть через 6 проєктів напрямків. В селі Суклея почалось будівництво дитячого садка. Новий колосок прийме дітей у вересні наступного року. Чисто не там, де прибирають. Рибниця веде боротьбу за чистоту міста. У Придністрові з'явилася стратегія державної молодіжної політики. Вона розрахована до 2020 року. Відповідний документ напередодні затвердив уряд. Виховання молоді тепер буде проходити за спеціальними проектами-напрямками. Їх декілька. Зокрема, «Дорогою добра», «Молода сім'я», «Здорове Придністров'я», «Успіх у твоїх руках». Деяких змін зазнає і система додаткової освіти. Подробиці у наступному сюжеті. Щоб виховати молоде покоління в дусі часу, потрібні нові підходи, вважають у Міносвіти. Виховувати формацію нових людей будуть тепер інноваційними методами, шляхом реалізації різних проєктів. Приміром, проєкт «Громадянин» повинен сприяти формуванню правової культури. Всього таких програм буде 6. Охват молодежи, яка учиться в організаціях образування, це найбільш простий путь. Охоплення молоді, яка навчається в організаціях освіти, це найбільш простий шлях. Ми в цьому випадку простого шляху не шукаємо, тому розраховуємо на тісну взаємодію з громадськими та некомерційними організаціями, щоб консолідувати всю молодь і створити умови для розвитку її творчого потенціалу. Зміни торкнуться і системи додаткової освіти. Освітяни пропонують підвищити статус музичних і художніх шкіл. Нововведення передбачають і часткову оплату батьками послуг додаткової освіти. Зібрані кошти направлять на поліпшення матеріально-технічного оснащення. Розглядали на засіданні уряду економічні питання. Глава держадміністрації столиці виступив з ініціативою про збільшення податкового збору за зовнішню рекламу. Ми б хотіли повернутися до розміру податку 2011 року. Це один РУМЗП за місяць, що становить 10 доларів за рік. Члени уряду підтримали цю ініціативу, проте нововведення набудуть чинності тільки з січня 2015 року. Великий сучасний садок для 200 дітей села Суклея – це новий проект автономної некомерційної організації «Евразійська інтеграція». Проєктування дошкільного закладу ведеться практично паралельно з будівництвом. Роботи вже почалися. Тему продовжить Влада Вдовіченко. Зараз тут пустир і вивернута земля, але вже за рік буде дитсадок. Зовні впорядкована територія з дитячими майданчиками, а всередині – зручні меблі і найновіша сантехніка. Все це на площі близько 3000 квадратних метрів. Саме таким бачить майбутній дитячий садок в селі Суклея представники автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція». Воно буде самим сучасним. Будівля буде найсучаснішою за стандартами, з урахуванням того, що різні групи повинні бути на різних поверхах. Тобто старші діти вище, молодші – на першому поверсі. Тут, звичайно, буде сучасна кухня, яка забезпечить малюків хорошим, правильним харчуванням. Тут будуть зали не тільки, де діти сплять, граються або їдять, але й приміщення для занять музикою. Тобто все буде відповідати найпередовішим стандартам. Новий об'єкт євразійської інтеграції з'явиться на місці колишнього дитсадка «Колосок». Зараз почалися демонтажні роботи, але стара будівля простоїть всю зиму. Тут складуватимуть будматеріали. Новий будинок для маленьких мешканців Суклеї зводитимуть поряд. Для нього вже риють котлован, найближчим часом заливатимуть фундамент. В держадміністрації зазначають, відкриття нового дитсадка допоможе скоротити чергу, в якій зараз перебуває 600 дітей. На території села не вистачає дитсадків для наших суклейських дітей. Переважна їх частина перебуває в Тирасполі. Це створює дуже великі проблеми. Зі здачею цього об'єкту ми розвантажимо трошки Тирасполь і самим буде легше, і будуть нормальні умови для наших дітей. Задоволені такою увагою євразійської інтеграції до проблем села і мешканці Суклеї. Будівництво дитсадка підтримують. Для села це добре, буде де працювати, та й дітям буде де знаходитися постійно. Не залишатимуть їх на бабусі, сусідів. Тому садок – це велика справа. Перспектива буде хороша. Дітей зараз багато народжується. Я думаю, новий садок – це добре, тому що не вистачає місць для діточок. Будівельники кажуть, що в терміни вкладаються, але темпи не зменшуватимуть. Всі роботи плануються завершити до 1 вересня 2014 року.
Нові призначення. Сьогодні глава держави підписав укази, якими призначив суддів Верховного Тираспольського міського та Слободзейського районного судів. Євген Шевчук особисто вручив суддям службові посвідчення. На посаду судді Верховного суду призначена Ольга Андерш. Раніше вона обіймала посаду радника першого заступника голови Верховного суду Придністровської Молдавської республіки. Посади суддів Тираспольського міського суду зайняли Дмитро Дімітров, Анна Баранова і Геннадій Подолян. Дмитро Дімітров з 2004 року працював у колегії адвокатів республіки адвокатом юридичної консультації. Анна Баранова служила в органах слідчого комітету на посаді начальника відділу. Геннадій Подолян обіймав посаду помічника заступника голови судової колегії у кримінальних справах Верховного суду Придністров'я. Суддею Слободзейського районного суду стала Олена Цибульська. Раніше вона займала посаду заступника начальника відділу державної служби, реєстрації та нотаріату Міністерства юстиції ПМР. Термін повноважень суддів – 5 років. Продовжимо випуск новинами сільського господарства. У Кам'янському районі в самому розпалі прибирання технічних культур. Безперервні опади суттєво затягнули терміни збору соняшнику, тому зараз аграрії використовують кожну погожу годину для того, щоб вирощений врожай забрати з полів. А він цього року, як ніколи, високий. Більш докладно – далі. На окремих полях колгоспу «Шлях Леніна» з кожного гектара прибирають до 40 центнерів олії насіння. Такого врожаю колгоспники не пригадують. У засіках господарства вже близько 2000 тонн соняшника, а прибрано трохи більше половини площ. Через високу вологість повітря комбайни виходять у поле тільки до обіду, а із заходом сонця прибирання припиняється. Влажність подсолнечника нескільки вище. Вологість соняшника дещо вища, ніж повинна була бути. Тому соняшник, який прибираємо вранці, веземо на тік. І там його досушують. Це додаткові витрати і додатковий час. А в сільгосппідприємстві «Кам'янський колос» прибирають соняшник цілодобово з короткими перервами на обслуговування техніки. І тут врожайність радує – від 25 до 33 центнерів з гектара. На сьогодні вже зібрано 2/3 площ. На щастя, у нас є сушарка. Вона цього року дуже добре нас виручає. Ми можемо прибирати соняшник і при вологості 14-16% і доводити його до кондиції. Тому, на відміну від інших господарств, ми трохи в цьому досягли успіху. Якість насіння в цьому році відмінна, кажуть аграрії району. Повнотілі за питомою вагою можна порівняти з пшеницею. Дрібні землекористувачі збирання соняшника вже завершили. На сьогоднішній день сьогодні з площі 5,5 гектарів прибрано трохи більше 3000 і намолочено понад 8000 тонн олійного насіння. Незважаючи на великі витрати, які становлять близько 20%, середня врожайність висока – 27 центнерів з гектара. Триває у районі і збирання сої та кукурудзи. Паралельно ведеться сівба озимих культур. Чисто не там, де прибирають. У Рибниці щодня комунальники вивозять тонни сміття. Робота звичайна, повсякденна, але часто додаються й труднощі. Однак рибничани прагнуть перетворити своє місто в найчистіше та найкрасивіше. Проблема вивезення будівельного сміття хвилює не тільки працівників спецавтогосподарства, а й усіх рибничан. Недобросовісні мешканці міста, роблячи ремонт у квартирах, не вважають за потрібне подбати про утилізацію будівельних відходів. У нас сьогодні менталітет такий, що легше сміття викинути в сміттєпровід і розпорошити його по всіх поверхах, поламати контейнери, вивезти потайки вночі в лісосмугу або ж на контейнері майданчики. Рибницьке спецавтогосподарство безкоштовно такі відходи вивозити не повинно. Але заради чистоти міста прибирання ведеться регулярно. Боремося за чистоту міста. Не поважають люди працю ні нашу, ні чию. Покарати тих, хто смітить, де попало, не так-то просто. Має працювати ціла система механізмів. Але насправді сподіватися доводиться тільки на совість жителів. Хочеться жити в чистому місті, в чистому під'їзді, щоб наші діти не дихали цим сміттям. Серед городян співробітниками спецавтогосподарства проводиться агітація про те, як і куди звернутися, щоб вивезти великогабаритні та будівельні відходи. У місті роздаються спеціальні буклети. Ця ж інформація є на звороті квитанцій. Шановні жителі, будь ласка, зверніться до спецавтогосподарства за номером диспетчерської 3-35-26. Ми приїдемо до вас, заберемо все це сміття. Це не так дорого коштує – 152 рублі один куб. І на завершення традиційний відеоогляд українських новин.
Зустріч на найвищому рівні. У польському Кракові пройшли переговори 4 президентів. Віктор Янукович зустрівся з главами Польщі, Італії та Німеччини. В центрі уваги – підготовка України до підписання угоди про асоціацію з ЄС на Вільнюському саміті у грудні цього року. Говорили також і про енергетичне співробітництво. Росія дружитиме з Україною після підписання Києвом угоди з європейцями. Принаймні, у політичній площині змін не буде. Таку заяву зробив президент Російської Федерації в Індонезії після саміту АТЕС. Володимир Путін також зазначив, через зону вільної торгівлі між Україною та ЄС можуть виникнути проблеми в українсько-російському економічному співробітництві. Зокрема, це може призвести до зменшення товарообігу та кооперації. У київському метро буде інтернет. Столична влада оголосила конкурс для інвесторів на встановлення у підземці мережі Wi-Fi. На цей проект знадобиться орієнтовно 12,5 мільйонів гривень. Мережа має охопити 52 станції. На більшості з них переможець конкурсу повинен буде встановити ще й камери відеоспостереження. Нещодавно Wi-Fi з'явився у київському швидкісному трамваї. 8,5 тисяч гривень – такий штраф платитимуть підприємці, які відмовили покупцям у розрахунку банківською карткою. Відповідний проект постанови підготували у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Наразі її підтримав уряд. Термінал для розрахунку карткою має бути там, де є касовий апарат. Касу мусять встановити обов'язково там, де продають – тютюн, алкоголь, харчі, одяг. За законодавством, чеки про сплату товару мають видавати у містах з населенням більше як 25 тисяч і в магазинах, площу яких перевищує 20 квадратних метрів. Бабине літо врешті-решт прийшло до України і, як кажуть синоптики, протримається аж до 15 жовтня. Сьогодні стовпчики термометрів піднімались в країні до 22 градусів. Тепліше і в нашій республіці. Прогноз погоди на завтра дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 10 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря на півночі республіки вночі 4-6 градусів тепла, в день 15-17 вище нуля. У столиці вночі 5-7, в день 16-18 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищі норми. І це все. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!